китайську війну, а за мирні дії. Ми не потрібні ділити Україну. Нам потрібно зберегти об'єднані сили. Харків, 25 января, 14 років. Єдина Україна! Єдина Україна! Єдина Україна! Єдина Україна! Також хочу подякувати усім вболівальникам металіста. Хочу подякувати усій міліції. Грішна справа. Молодці! Молодці! Ну, лучше. Молодці! Слухайте, друзі, мені двоє дітки імені Зірвова, і усюди нас підтримують. І давайте їм покажемо, що Харків – це не бандитське